Кремль не розглядає питання про застосування ядерної зброї. Про таку можливість просто попередили. Та будь-який результат повномасштабного вторгнення Росії в Україну не привід для застосування ядерної зброї, заявив речник Кремля Пісков. Запевнив, що у Москви є концепція безпеки. Вони можуть фактично застосувати ядерну зброю, якщо потрібно ліквідувати загрозу самому існуванню Росії.